в тупика вы. И после, что пахнет тобою, не застыляв. А что будет далі, мене не цікавить. Боятись у мене немає жодних підстав. А знаєш, вари каву сама. Додай побільше цукру і вершків. Можливо, стане не така гірка розлука, відвернуть, яку я не зумів. Буває, думаю, що відстані покажуть, хто ми, натягнуть струни, аж піде луна. Поглянь, чому мене навчила втома. Коли п'єш сам, то кава не така смачна. А знаєш, вари каву сама. Додай побільше цукру і вершків. Можливо, стане не така гірка розлука, відвернуть, яку я не зумів. Вітаю усіх! Так, по-музичному ми розпочали наше щоденне шоу, проект мистецько-розважальний «Дієві особи». І сьогодні у мене у гостях наші люди, віківські люди. Це Олексій Хуторний, журналіст телеканалу «Віка», та Олена Берестенко, також журналіст телеканалу «Віка». Привіт! Привіт, Марина! Була чудова пісня, я навіть поаплодую, Оленка мене підтримує. Так, це була чудова пісня, чудове виконання. Не дарма ви до мене сьогодні прийшли в гості, адже сьогодні Всесвітній день телебачення. Саме тому сьогодні тут у студії телеканалу «Віка», у студії дієвих осіб, віківські люди, як я вже сказала. Отже, у п'ятницю був український день телебачення та радіомовлення. Як його відсвяткували? І чи святкували взагалі? Чи вистачило часу? Не знаю, це, для мене це був перший день телебачення, який я святкував разом із телекомпанією «Віка», але я думаю, що це, мабуть, перший такий і найкращий, думаю, на все життя були наші гуляння, тому що такого душевного відпочинку я ще ніколи з колегами такого не відчував. Тому що ми танцювали майже до ранку, коротше, все бомба була. Скажу аналогічно, що я вперше святкувала День телевізійника, і вперше з телеканалом «Віка». Це не були стандартні гуляння, як зазвичай в ресторанах, кафе, в барах. Ми просто зібралися компанією, привітали один одного, були пісні під гітару. Так, драйвово, позитивно, по-молодіжному. Для глядачів хочу сказати, що справді примітно, це те, що і Олексій, і Олена, вони, можна так сказати, новачки на телеканалі «Віка», тому що це їхній перший рік як журналістів телеканалу. І вони вперше разом із нами святкували День телебачення вже тут на телеканалі «Віка». І тому в мене наступне запитання, яке абсолютно логічне, що вас спонукало прийти на канал? Лена, ти була до цього газетярем. От що тебе спонукало з газети перейти на телебачення? Насправді скажу так. В принципі, я мріяла працювати на телебаченні, так, бути телевізійником. Спочатку якось зі студентських років я почала працювати в газеті. Там були свої переваги порівняно з телевізійною роботою. Якийсь час я працювала в Києві, була редактором сайту, тобто мені, в принципі, вже є з чим порівняти. Але от щось всередині мені говорило, що потрібно спробувати. Я почала робити перші сюжети, і одна подруга з Києва мені говорила завжди, що якщо ти отримаєш кайф, задоволення, як вона мені казала, кайфунеш від першого сюжету, від своєї роботи, то ти просто потім втягнешся, і це вже буде робота, без якої ти не зможеш. І мені справді сподобалось, і зараз, напевне, повернутися
в газету, на сайт, в прес-службу я б вже не захотіла. Тобто, справді, задоволення якесь є, робота драйвова, постійно в тонусі, в тому числі в інформаційному. От, ну, думаю, що подалі я буду працювати на телебаченні, сподіваюсь, разом з вами. Телебачення – це справді наркотик. А чим відрізняється робота в газеті від роботи на телебаченні? Важче, легше, цікавіше, ти вже це сказала, а от з приводу, тут командна робота, так. Тому що не тільки від тебе все справді, залежить. Справді, Маринко, робота командна, тому що коли ти, наприклад, газетяр, так, в газеті, ти затвердив тему з редактором, взяв диктофон і поїхав, хотіла сказати, на зйомку. От, поїхав на інтерв'ю і проводиш, працюєш сам на сам. Тут робота справді командна. Тому що потрібно домовитись з оператором, з водієм, так? З колегами, в кого які зйомки. Тобто все набагато тяжче. От, багато, так, справді працювати в команді тяжче. Ну, специфіка така, не знаю, я вже, чесно кажучи, за ці півроку звикла, вже забула себе з диктофоном. От, ну, кому ще підходить, напевно, і по темпераменту, так? Звичайно. Ну, от Льоша підійшов і нам, і ми підійшли Льоші. Так, у нас редакція глядачів, ну, ви, звичайно, не буваєте у нас в редакції, хтось, можливо, буває, але не так часто. То редакція телеканалу «Віка», там, де сидять, де робочі місця журналістів, це такий великий квітник, тому що там самі дівчата, самі жінки. І скільки от років вже поспіль, чоловіки не приживаються. Льоша в нас прижився вже цілий рік. Спочатку ти був диктором, ще попереду того був співавтором в рубриці однієї з програм телеканалу «Віка». Тепер ти прижився в редакції, ти як квіткар, я б сказала, да, серед цих квіточок. Що тебе спонукало прийти на телеканал «Віка» саме як журналістом? Вже не як диктором, а як журналістом. Цікаво, що ми нещодавно з друзями говорили про взагалі життя в цьому світі і як бути щасливими. От вчора якраз зійшли ввечері, і хтось сказав, що психологи говорять про те, що людина для того, щоб бути щасливою, повинна кожні 5 років змінювати роботу, ну, якщо не конкретну роботу, то вид діяльності, постійно слідкувати за змінами в себе всередині. Тобто не можна через 5 років бути тим, ким ти був там раніше. От. І, власне, якраз, так, не знаю, чи це підтвердження слів психологів, чи просто так збіг, але я майже 5 років пропрацював в книгарні до того, як прийти сюди. Тобто там, ну, як казала моя подруга, каже, це кардинально змінити роботу. Перевернути все з ніг на голову. Тому що робота в книгарні – це спокійна робота, там читаєш книжки, консультуєш людей, хоча насправді бувають різні люди і не дуже спокійна робота, не завжди, верніше, спокійна. От. Але от я відчув, що мені вже, ну, не місце там, що мені треба, ну, більше, чи можливо більше творчості, чи можливо часу більше, чи можливо просто спробувати себе в якійсь іншій ролі. От, і власне, телебачення це було те, в чому я вже працював 2 роки. Тобто я не шукав десь там в іншій якійсь реальності себе. Я вже працював диктором 1,5 року, от, і мені запропонували спробувати журналістом. Хоча перед тим попередили, що хлопці у нас не приживаються. От, або якщо приживаються, то це хлопці певної орієнтації. От, не знаю, от, чи прожився я чи ні, але, ну, мені зараз тут комфортно, і ми зараз працюємо і над новинами, і зараз з'явилося більше ефірного часу в телеканалі «Віка», можливість себе виразити в різних програмах. Тому я думаю, що це якраз є оновлення мене, яке потрібно постійно здійснювати. Я можу сказати, що Олексій прижився, він правильної орієнтації, тому, дівчата, телефонуйте до нас за студійним номером 37 53 33, спілкуйтеся наживо з Олексієм, з Оленкою, з гостями нашої студії. А зараз я пропоную переглянути сюжет, оскільки в нас сьогодні тут у студії, ми от поки що в трьох, і всі ті, хто за кадром, відзначаємо Всесвітній день телебачення, я пропоную переглянути сюжет з приводу того, як все починалося тут, на Віці, взагалі, як починалося телебачення у Черкасах. Відразу після перегляду цього матеріалу ми зустрічаємось тут, у студії «Дійових осіб». Я не буду вас сейчас спрашивать, кто каким путем пришел к постижению идей учителя Иванова. Вот мне интересно знать вот такую вещь. Детальнішу інформацію ви можете почерпнути з рекламних плакатів, розклеєних у місті, і у нашій наступній передачі. А тепер футбольна тема.
Добрый вечер. В эфире с новостями региона первый выпуск информационной программы «Сегодня в Черкассах». Природное химическое соединение, необходимое человеческому организму. Минерал. Правильно. Ура. Пункт 12, состоящий из воды, и пункта 21. Единая гора. Единая гора. Привет. Привіт! Програма «Зоряні зустрічі» знову з вами. І сьогодні ми не будемо вас знайомити з зірками естради чи кіно. Все! Все! Наш спорт. Спорт. Я в шокі. Давай, шевели! Я... Можна? Стой. Тихо, ша, медуза. А я нічого не діяв. Вітаю вас! Гадаю, ця передача зацікавить багатьох наших глядачів своєю темою. Хочу нагадати, що це «Дієві особи». Сьогодні ми тут відзначаємо Всесвітній день телебачення. На гостину до мене завітали наші люди. Це працівники телеканалу «Віка», це журналісти Олексій Хуторний та Олена Берестенко. І ми продовжимо розмову, тільки що дивилися стендапи, ляпи наших попередників, тих людей, які починали свою кар'єру на телеканалі «Віка». А ви пригадуєте свої перші репортажі? От який перший сюжет став вашим редакційним завданням? Оленко. Так, пригадую. Мені довелось побувати на прес-конференції. Зі мною був наш оператор, досвідчений Василь Саєнко. Завдяки цьому мені я почувалася комфортніше, так? Ну, насправді, це не складно відзняти, зробити інформаційний коротенький сюжет з прес-конференції. А просто до того я мала досвід, я знімала переважно людей. Тобто це якісь там коротенькі історії життя, люди на вулиці, вдома. А на заходах, де окрім нас було ще багато камер, журналістів, багато людей, так? Ну, це було дещо складніше по-іншому. Ну, разом з тим, нічого, коротенько, живенько зробили. Я думаю, я справилась, сподіваюся. Але зараз, коли переглядаю свої перші сюжети, так, ну, дещо смішно. Я бачу свої помилки, бачу, де можна було б зробити по-іншому, краще. Ну, я думаю, вік живі, вік учись. Тобто, це безперервна робота над собою. А гірше можна було ще зробити? Не знаю, ну хіба що дуже постаратися. Леша, ти пригадуєш свій перший матеріал? Ну, мене, я не дуже згоден з Леною про те, що знімати конференції, прес-конференції – це просто. Через те, що для мене це дуже, дуже скучно, по-перше, зніматися, а по-друге, потім все це переслуховувати. У мене набагато була радісніша зйомка, моя перша. Я знімав нашу фан-зону на чемпіонаті Євро, який відбувся цього літа. І для мене, тобто, сама зйомка мене надихнула на те, щоб, ну, працювати. Тобто я опитував фанів, там, які з радістю погоджувалися говорити. Всі в такому класному настрої, співають гімн. Пив з ними пиво. Ні, пиво не... Там, до речі, була така фан-зона вільна від алкоголю і тютюну. Так, то. Але й без цього було, мені здається, класно дивитися, що ми разом, по-перше, а по-друге, ну, є зйомки, які самі по собі дуже цікаво робити, і вони дуже легко робляться. От. А от, наприклад, прес-конференції для мене це... Добре, коли старт запам'ятовується позитивними емоціями, а тим часом до нас дотелефонувався глядач. Добрий вечір, представтеся, будь ласка, і задавайте своє запитання, до кого воно, чи до Олексія, чи до Олени. Добрий день, мене звуть Сергій. У мене загальне запитання. У вас такий хороший телеканал, але дуже багато реклами. Чи можна щось зробити? Ну, бо дуже багато реклами, дуже. Мабуть, я відповім. Сергій, реклами в нас, можливо, і багато, але от у дієвих особах реклами немає. Це зона вільна від реклами, тому дивіться щодня з 5 до 6 на телеканалі «Віка» мистецько-розважальний проєкт «Дієві особи». І тоді неодмінно ваше дозвілля стане цікавим, насиченим та яскравим. Нагадую, студійний номер 37-53-33. Телефонуйте до нас, ставте цікаві запитання. Ну і наживо спілкуйтеся із гостями студії. Сьогодні це, я нагадую, Олексій Хуторний та Олена Берестенко. Це журналісти телеканалу «Віка». Тільки що ми поговорили про перші ваші зйомки. А от чим живете тепер? Почали ви в новинах синхронно. У Льоші зараз є свій власний проєкт, це «Місто правила користування». Розкажи, будь ласка, про цю програму, про що вона, про що ти у ній розповідаєш черкасцям, з ким ти її знімаєш і так далі. Ну, ця програма, власне, про те, що близько кожному черкащанину. Тобто, назва, власне, «Місто правила користування». Тобто, про те,
що актуально є для нашого міста. От першу програму ми взагалі знімали загальну програму. Це взагалі був експеримент. Ми не знали, в принципі, про що знімати, але у нас було величезне бажання щось робити своїми руками, своїми головами і так далі. От. І перша програма вийшла про те, взагалі, чим Черкаси цікаві для людини, яка там, наприклад, приїжджає з іншого